це случай, коли люди чують, що я збираю на ЗСУ, каву не п'ють, а просто дають. Хтось дає 20 гривень, хтось дає 100 гривень, хтось дає 500 гривень. Хто скільки може стільки дати. 3 місяці Олег готує та продає каву на вулиці. За виручені кошти купує амуніцію військовим. Оці хлопці, яким я допомагав, от вони там з позиції. Я зустрів одного з командирів, він попросив мені допомогти з бронепластинами. От, таким чином, якби пішов в банк, оформив волонтерство, але я не притула, діло в інтернеті не пішло. От я побачив, як одна дівчинка 12 років там продавала компот, збирала хлопцям на дощовички. Ну, я вирішив, в мене є кавомашина, візьму кавомашину. Люди бачили, що її дядько продає каву, та й продає. Проходили мимо, але все-таки діло наладилось. Волонтеру вдалося зібрати на шоломи для військових. Витратив більше 50 тисяч гривень. Зараз збирає на тепловізор. Я вже стою тут з 26 липня. От, вдалося, поки я збирав на бронеплити, хлопці купили їх уже самі. А на ці гроші я попросили купити їм шоломи натовського зразку. От я їм купив шоломи, от передав. Це в мене є на сторінці Facebook. От, а зараз я збираю їм на тепловізійний приціл. Волонтер – чоловік з перших днів повномасштабної війни. Олег розповідає, шукав різну роботу, аби допомогти миколаївцям. Почалося з війни. Перший день війни я звернувся там, до волонтерів, мені що робити, так би мовити. От, першим, що я зробив, це 2 дні я допомагав в госпіталі. Мені сказали, який є ближайший госпіталь, то чим можна тим допомагати. То я купляв консерви, медикаменти. Менше ніж за місяць волонтер зібрав 10 тисяч гривень. Цього недостатньо, аби придбати вже тепловізійний пристрій для військових на передовій. Чоловік говорить, працюватиме кожного дня, аби якнайшвидше назбирати необхідну суму. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.